Андрій Ільїн, позивний «Каспер», бив ворога у запеклих боях на Донецькому напрямі. І під час чергової евакуації, рятуючи поранених побратимів, Андрій підірвався на міні. Вибуховою хвилею відірвало ногу. Зараз боєць на реабілітації у Чернівецькій області. За кілька місяців тренувань ветеран уже впевнено стоїть на протезі. Ольга Лучик провідала Андрія Ільїна в лікарняній палаті і каже, воїн надихає своєю жагою до життя. Плюс, чую. 2023 рік. Літо. Донецька область. Село Старомайорське. Наші воїни рушають у бій проти російських окупантів. Серед штурмовиків і 31-річний Андрій Ільїн. Це його перший вихід. А це вже 2024. Чернівецька область. Військовослужбовець на реабілітації. Під час бойових дій його зачепила ворожа міна. Заходимо до палати. Андрій тільки-но прокинувся. Застеляє ліжко. І робити тепер це йому непросто. Я що думав? Я думав, що протез мені приведуть, а зразу бах, став і пішов. Ніфігашенький. Тут ще воно, встаєш, тут давить, тут видавлює, тут кістка. Коротше, це ще дуже великий період прийде, щоб нормально ходити. Ну, сни сняться мені такі, що я вже хожу взагалі. А далі процедура, до якої ще важко звикнути. Це вдіваєш одну ноженьку. Ну, він вже великий, моя нога всохла. Діло в тому, що буває таке, нога всихається, приходиться одягати ще зверху чолок, тому що ну, неудобно ходити. Неудобно, больно, ще там щось. Підкладки теж ставляться такі. Короче, не розумію я взагалі. Я всю життя займався футболом, бігав, що не міняю паркуром, брейкданс танцював. Короче, тут раз ноги нема, думаю, що діло далі. Тут Андрія знають всі, воїн не проходить поз жодну палату. Всім намагається підняти настрій. А далі за розкладом фізичні вправи, даються вони нелегко, але кожну Андрій старанно виконує. Тут усі справжні бійці, себе ніхто не жаліє. Андрію Ільїну 32, він з Миколаєва. Воювати пішов після того, як на війні від ворожої кулі загинув його найкращий друг. Про це воїн розповідає під час нашої прогулянки. Згадує і свій перший вихід на бойові позиції. Мені, во-первых, страшно. І, во-вторых, не хочеться сказати, що мені страшно. Ну, що другі йдуть, що я подожди не можу. Ну, непонятно. І, коротше, да, пішли ми втроєм. Я снайпер і ще одна людина, не пам'ятаю хто. Ну, обстрілювали дуже сильно нас взагалі, на міномети. Перший раз це я зрозумів, що таке міномети і як це взагалі. Дрони, це все таке. 27 липня 2023 року село Старомайорське на Донеччині звільнене. В очікуванні селище Урожайне. Саме звідти Андрій показує нам щемке відео, як рятує собак, покинутих господарями. Собачка, побачу. Там були якісь консерви, це я пооткривав і покормив животних, поговорив з ними, ну і все, пішли ми далі. А рижа була собака, контужена, така взагалі. Ми її коли забирали, вона така довольна була, класна була. Пригадую, в Урожайному можна було знімати справжній фільм жахів. Селище було в окупації з березня 2022 року. Не залишилось жодного цілілого будинку. Місцеві виїхали. Пів села наших було, пів села росіян. І діло в тому, що це ночі на плотах через річку ми форсували. Це для мене взагалі таке ще ніби десь бойовики, знаєте, таке. І це ми через річку, ми цілі сутки добирались. 800 метрів нам треба було пройти, але ми цілі сутки тільки добирались до того місця, якого треба. Хоч як тоді росіяни не намагалися завадити просуванню українських вояків, усе було безуспішно, пригадує Андрій. Була їхня рація, ми їх слухали, це саме головне. Це дуже добре. Ми знали їхні всі передвіження, що вони роблять. А далі українська армія заходить в село Новомайорське, йдуть важкі бої. Андрій отримує завдання евакуювати поранених. До страшного дня під час порятунку 300-х боєць і сам мало не загинув. Виходить, оце міномет касетний, ці колокольчики маленькі. Там не то, що міна була, там все було все так перерито, коротше. І я тільки ногою возле нього, і мені отриває два пальця, коротше, отриває. Ну, тут отак от, ось отак от ноги не було. Ставили ще спицю, тут великий палець, там що ще, думаю, класно, ще, думаю, може буде нормально. Потім доктор прийшов, ні. А вона починає вже, ну, їй погано, вона ну, не отжила би. Отрізають мені ножку отак от, везуть в другу больницю. Приїжджаю в другу больницю, здрасте, кажу, здрасте. Так, це, каже, для протеза не підходить, треба ще щось обрізати.
Зараз Андрій вже на тренувальному протезі. За кілька місяців вже освоївся з ним. За день проходить до 18 кілометрів. Загалом у цьому відділенні важківецької лікарні реабілітацію проходять понад півсотні військових. Наполегливість Андрія надихає тут мало не усіх. Спочатку дуже важко. Їм всім дуже важко. Вони кажуть, нам цього не потрібно, ми будемо мати протез, нам привезуть, ми станемо і пішли. Але так, на жаль, не буває. Фізичні вправи дуже важливі, бо нам треба зміцнити групи м'язів. Вони приходять такі у нас, ну, їх треба укріпити, зміцнити, щоб потім легше ставити на протез і піти. Тож Андрій не зупиняється, ось так щодня невтомно працює над собою. Таке навантаження допомагає воїну тренувати м'язи, щоб згодом без сторонньої допомоги стати на ноги. На наших очах Андрій вперше успішно виконує і ось ці непрості вправи з м'ячем. Раніше справитися з ними було не сила. Чесно, поначалу вони давалися мені дуже тяжко. Воно було якось больновато і все таке. Ну а зараз, от, з часом, вже пройшло, якби, нога вже не болить. Сьогодні ви бачили, я вже тут з м'ячком ходив. Вчора таке не робив, бо в мене не вийшло. А сьогодні в мене вже виходить. Андрій радить іншим не упускати рук. У майбутньому воїн планує пройти курси реабілітолога, щоб таким, як він, допомагати знову робити перші кроки. З Чернівецької області Ольга Луджик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».